Як це бути матір'ю 7, 8, 9 разів одночасно? Це ж, напевно, отримувати на День матері у 9 разів більше квітів, обіймів та відчувати у 9 разів більше любові та тепла. Але це також не спати у 9 разів більше ночей, коли діти хворіють, та хвилюватися за кожну свою кровиночку. Вітаю! З вами сьогодні я, Софія Кащишин. І сьогодні я вам розповім про справжніх матусь-героїнь. У першу чергу хочу познайомити вас з Оксаною Кочерган. Це мама 9 дітей з Львівщини. Марічка, Настя, Гануся, Ярослав, Софійка, Петро, Миколка, Максимко, Юля. Всі вони реалізовані та успішні. Хтось уже здобув вищу освіту в найпрестижніших університетах України та Європи. Хтось ще черпає знання у школі. Але мама від своїх дітей також не відстає. Має три вищі освіти – вчитель історії, магістр релігійних наук та сімейний консультант. А ще вивчає аналітику та логотерапію. І уявіть собі, кермує Теслою – це електромобіль та дуже любить швидкість. Оксані Кочерган навіть вистачає часу на хобі. Матуся встигає читати, співати, писати поезію і колекціонувати вишиванки. А у вихованні дітей головним вважає дати їм свободу вибору. Наступна історія, яку я вам розповім, відбулася дуже далеко від Львова. У Малі, це держава в Африці. Там у 2021 році жінка народила 9 малят одночасно. Але, як ви вже могли здогадатися, пологи для матері були складними. Адже уявіть собі, 9 малят з'являються на світ одночасно. Ще задовго до народження дітей майбутня матуся вирушила з Малі до іншої держави – Марокко. Бо лише там їй могли дати всі необхідні умови, щоб народити малечу. Але й найцікавіше те, що під час обстежень бачили лише 7 діток. Тож 9 малят стали сюрпризом для всіх. Щоб діти з'явилися на світ, матері провели складну операцію, яка називається кесарів розтин. Пологи були складними, мама втратила багато крові, але, на щастя, із малечою і мамою все добре. А ще ви не повірите, але це не був максимум. Влітку 2021 року жінка з Південноафриканської республіки народила 10 дітей одночасно. Це вже світовий рекорд. Якщо ми вже заговорили про числа, то не можу не сказати наступне – 105. Саме стільки онуків має одна з бабусь в Україні. І останній з'явився на світ зовсім нещодавно у Львові. У матері він став 7-ю дитиною. А також не можу не згадати про тих жінок, які стають мамами для тих діток, яких покинули їх рідні. Тобто усиновлюють їх, адже це теж справжній героїзм. І наостанок хочу сказати, що дати життя, виховати, любити та підтримувати – це справжній героїзм. А з вами була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей! Па-па-па-па!